На Вінниччині прикордонники завадили незаконному переправленню 4 чоловіків на молдовський берег Дністра. Чоловіки, заплативши перевізнику 10 тисяч доларів, мали намір перетнути державний кордон човном та дістатися Молдови. Один із порушників під час цієї переправи втопився. Як пояснили чоловіки правоохоронцям та прикордонникам, вони намагалися вибратися з України, але не знали, що доведеться долати саме водний кордон. Особа перевізника, який намагався допомогти українцям потрапити до Молдови, поки що не встановлена. Уночі 25 червня прикордонники Могилів-Подільського загону за допомогою тепловізійного пристрою помітили човен, який рухався з боку Молдови по Дністру, а на українському березі до води наближалося четверо осіб. Щоб запобігти незаконному перетину кордону, прикордонний наряд здійснив 4 попереджувальні постріли вгору. Однак невідомих це не зупинило. Чоловіки кинулися у воду та сподівалися доплисти до човна. Троє чоловіків – 27-річні мешканці Херсонської, Івано-Франківських областей та 19-річний мешканець Маріуполя – вирішили не ризикувати життям та повернулись на берег. А 22-річний вінничанин продовжив самотужки долати річку вплав та згодом зник під водою. Було оперативно проінформовано молдавських колег та розпочато рятувальну операцію за допомогою службових катерів. Та, на жаль, врятувати молодика не вдалося. Його тіло знайшли згодом неподалік від берега.